Ladies and gentlemen, we have a very... Отже, пані, панове, особлива зараз у нас сесія з вами і особливий гість. Просто із Каліфорнії Ерік Шмідт, колишній очільник наглядової ради, засновник Google, який чимало наград отримав. Вітаю, Еріку. Чудно? Так, так, чудово. Чути, знаю, де ти знаходишся, і шкода, що я не там. Еріку, хотів би я... Знаєте, ти найбільш технологічно освічена людина, яка розуміється на політиці і на таких речах. Ти дві книги по штучному інтелекту написав. Ти вклав фінансування у багато компаній, але пам'ятаєш, до роки тому ти був на такій самій конференції. І можна абсолютно точно сказати, що ти абсолютно просякнувся духом допомоги Україні. Ти чимало долучався до того, що зрештою на фронті виконувалося. Слідкував за тим, як війна розвивається, як дронний штучний інтелект розвивається. Ти можеш нам розповісти трохи, чим займався, як ти почав розуміти певну унікальність війни в Україні з точки зору технологічних її аспектів? Дякую, Фаріде. Я потрапив у це через тебе, через Віктора, і вам щиро вдячний за те, що ви відкрили дуже цікаву для мене проблематику, над якою цікаво працювати. Це на багатьох рівнях цікаво, бо важливо битися з тиранами, важливо інноваціями займатися, важливо берегти життя цивільних. Мене абсолютно заскочило, наскільки жорстоко тяжкою ця війна є. Три фази такі ми мали. Перше – це певний такий шок, коли люди ще не були готові до війни, але вони лише через патріотизм виходили наперед. Другим був момент, коли десь рік тому приблизно Харків відвоювали, більш-менш стабільною стала ситуація. Але увесь цей час інноваційний двигун у Росії продовжував працювати, видаючи більше озброєнь, створюючи нові проблеми для України. А третя стадія сьогодні, коли є певний паритет у сторін по окремих видах озброєнь, є дуже така пістрява реакція Заходу щодо того, чи варто далі підтримувати чи ні. Можливо, ти краще поясниш, що відбувається. Але це точно війна, яка визначатиме усі наступні війни. Бо йдеться про винахід нових інструментів війни. Це як танки у Першу світову, чи перші рушниці 200 років тому, такі, які на довгу відстань били. Знаєте, бачите, у США зараз тисячі танків Абрамс. На перше питання, чому б їх не скористатися ними, бо коли дрони є, не все так добре. І за наявності дронів, вони вже не такі цінні. Без таких потреб, які формувалися просто на полі бою, інновації навряд чи розвивалися. І я думаю, що вже можна побачити певний шлях у майбутньому щодо цього. Але почекай, поясни, чому дрони саме це уможливлюють, у чому твоя ідея? Давай я трошки зміню твоє запитання і розкажу про Курськ. Це цікаво тому, що українці, росіяни здійснили те, що американці називають комбінований воєнний маневр.
коли дійсно вони з допомогою і дронів змогли створити певний коридор, через який змогли зайти на територію. І вже туди можна було відправляти броньовані бронетранспортери і так далі. Я не знаю, чому українці вирішили зайти у Курську область, у Куршину, можливо, ви знаєте більше, але, знаєте, там виглядало так, що начебто все замороження такої позиції надовго, але, судячи з наступу, українці, вочевидь, навчилися чомусь новому. І як людина цивільна, я не розумів значення і значущості дронів. Думав, що вони мають лише обмежені можливості. А тут виявилося, що вони можуть захищати, атакувати, розвідкою займаються. Це те, чого ми ніколи не знали в Штатах, бо ми, зокрема, ніколи не мали ні загрозних перспектив, а щось там мати з загрозами з російського боку. Ми не думали з точки зору придушення сигналу, чи з точки зору спуфінгу, чи які ще можливості там дрони можуть нести. Ми навіть гадки не мали, що варто думати вже тоді було про автоматизацію використання дронів, зокрема з допомогою машинного навчання. Це рух в сторону штучного інтелекту. І тут зараз ми бачимо, що вони можуть використовуватися в обороні і в наступі дуже ефективно. Добре, щодо війни дронів, ось Росія проти України. Яке співвідношення приблизно сил ви б назвали? От російська сторона, українська? Я чимало часу минулого року провів довкола там Покровська, Часового Яра, і тоді російських дронів було небагато, переважно DJI 3. А українці свої дрони виробляли. Але вже минулого року росіяни почали будувати фабрики виробництва дронів. Я початково думав, що українська стратегія була настільки швидка, а росіяни були настільки повільними, що українцям вдасться зберегти оце, знаєте, перевагу. Я помилився, бо росіяни знайшли і зберегли можливість дуже масштабного випуску. І вони почали створювати дуже потужні дронові системи. Тому, знаєте, якщо говорити ситуацію, коли нема дронів, чи коли є ситуація українські дрони проти російської артилерії, інше там, да? Зараз ми маємо надзвичайно небезпечну іншу ситуацію. Це смуга така, кілометрів 15, є якась там проміжок часу, да, між сутінками. Там зранку, вночі, перед настанням ночі. Це золота пора дронів, коли можуть бути піддані ударом дронів будь-хто, будь-що. І буквально це питання 2-3 хвилин, коли ви реально ризикуєте загинути. У інших війнах такого не було. І тому, знаєте, це одне запитання, на яке немає відповіді. Як виглядає ситуація, коли дві країни займаються, знаєте, кінетичною війною? Коли обидві мають однакові озброєння, однакові підходи, якими можуть бути засоби запобіжні, да? Як, що можна зробити Україна, щоб не дати, не допустити нового агресію Росії, наприклад, у майбутньому, враховуючи значні інвестиції Росії у ці нові технології? Я надзвичайно занепокоєний цим, чимало статей писав про це. Ми досі у США воюємо старими шаблонами. У нас там абсолютно інші стратегії, а тут у нас абсолютно нові. Скільки дронів щотижнево запускають росіяни, а скільки Україні? Залежить від того, до кого ви звертаєтеся. 3-1, 5-1, 7-1 – це пропорція на користь росіян. Українські дрони
звичайно, розумніші, економічніші, ощадливіші. На останній милі, як то кажуть, вони можуть все одно лягти на ціль, але ми бачимо те, що дрон до дрону, дрон на дрон, ось коли виходить, дрон б'ється з дроном. І мені здається, що я багато чого навчився, я працюю з американським урядом, з міністром оборони нашим, що називається секретар оборони в нас, і я віддавна з цим працюю. Отже, в цьому контексті все нібито статичні, нічого ніколи не зміниться. Ти робиш це, я це, і далі думаю, що мені робити у відповідь, отак він, нібито. Але новаторство українське дуже глибоке, глибочезне. Це 1-2 місяці, вони, так мовити, випереджають. 6 місяців тому, 8-1 з боку росіян на одного вбитого українця. Вони змінили тактику від великих груп, що перетворювалося на м'ясо громадне, на менші мобільніші групи, тактичні, скопіювавши це з української тактики. Але є одна річ, що я не розумію. Ми, скажімо, з вами б'ємося, і цього не буде, але я можу виснажитись. Мені треба створювати натомість вам проблеми. Десь там у вас за спиною, у вашому запілі, щось має бути таке новаторське, щоб ви перестали газдалити, так би мовити. І ось я думаю, що так ця війна і піде. Отже, якби, ви знаєте, що президент Зеленський намагається щось з цього військового боку виграти, щоб можна було захопити, щоб можна було з позиції сили, так би мовити, говорити на перемовах, гаданих майбутніх з росіянами, що могло б насправді дати Україні тактичну військову перевагу на ближчі місяці. Це могли б змалювати сценарій, що був би сприятливий для України і здійснений. Хоч би хто став за президента США, я думаю, що буде 25-го року триватиме підтримка. І це поки що на цей період усе підтверджене. І я думаю, що рівень оборонних втрат триматиметься десь на 2%, на 2%, на рівні 2% через тиск боку перше Трампа, далі Байдена. Вони піднесли ці витрати, вони допомагають Україні. Велика Британія від самого початку і завжди, а тепер і решта європейських країн. Україні потрібно все. І потрібні винищувачі, допомога, вишколі, потрібні ракети, протиповітряна оборона. Є, скажімо, бункер, скажімо, якийсь під час бомбардування. Немає доброго розв'язку для того, щоб виправдати російську тактику. Те, що Росії робить. Вони шахеди висилають, вони дуже дешеві, $25,000, і ще дешевші моделі є. Це, власне кажучи, макети тільки. Українці вмикають радари, знаходять їх, і тоді по радарах б'ють балістичні ракети. Такої тактики у них передніше в росіян не було. Нам треба у цій війні мати дуже ефективні розв'язки для ракет. Ракет безліч приходить із Росії. Ще одна річ – це так звані КАБи. Це великі на 3 тисячі керовані бомби, їх називають. Це 40 кілометрів, 10 тисяч футів. Скидають бомбу, вона керована, вона ніби летить на крильцях, підлітає і бомбардує міста. І це все треба робити з припущенням, що це все станеться, ви ще маєте перевагу. Треба більше зброї, більше новаторства, нові дронні технології або якісь інші способи на те, щоб стрим був.
якщо взяти далекобійне бордування, Росія така велика, там дуже багато цілів. Якщо не буде збільшення, я не розумію, як можна зробити достатньо. Ще один розв'язок – це спробувати, і не стратег з мене, але я думаю, що важливо для України стримати Курськ і стримувати на Покровському, Авдіївському напрямках. І остання думка, перш ніж ми розпрощаємося, мені важливо сказати, що Україна має перемогти, стримати агресора, відвоювати свою територію і далі діяти по-новаторському, мати мирну угоду, що дасть стабільне майбутнє незалежній демократичній країні Україні. Ця мирна угода має також включати гарантії безпеки від Заходу в якійсь формі. Тут вам ліпше знати, і ви подумаєте, як це можна зробити, як цього домогтися. З мого погляду, мені здається, Україна має дуже добрий шанс на те, щоб цього домогтися, якщо все складеться на наступний рік. Як треба. Дякую, Еріко.